мы едем. Ни самолета, ничего. Сегодня так готовился, даже садовника позвал. Да ладно. Пошел, а какой у нас садовник? Лысый. Ну, он крутой, чувак. Постоянно. Он мне так, ты что, он в WhatsApp, вот ты стоишь на первом месте, он уже на втором. Переписка, вот мы приехали. А ну-ка. Я как собака, я сейчас как Мия и Луи, вот так. Ну що, народ, будете знайомитись тепер з нашою новою домівкою. Я тут вперше. І бачите, вже одразу зі всім ділюсь з вами, як і обіцяла. Welcome. Романтик, що я ще можу вам сказати? Зіна! Жаба. Так получается, что любовь живет не 3 месяца, как у всех букетный цветочный период. Получается так. Ты готовился, да? Конечно. Цветы тоже купил мне? Да. И те. А зачем 2 букета? Вот этот же еще. Да. Я один цветочный цветочный не привез. Здрасте. Да, вот шарики тебе они привезли. В честь чего? А, welcome home. Да, и вот букет такой. Уровень, ребят. Загадала? Давай! Блогер, пойдем я тебе покажу хоть двор. Как он вечером светится? Ты же сам с козятина не видела такого еще? Смотри. Я сейчас дам козятина. Смотри. Видишь, делаешь шаг, и тут оно сенсором срабатывает как-то. Очень смешно. Сам стриг, Сай? Конечно. Че ты врешь, Дин? Ты что, травишь, а вот эта будка легко сделана, там все эти. Да что ты травишь? Ты ж мне сам сегодня рассказывала, что у нас такой хороший лысый садовник. Хороший в плане того, что не то, что он. Ну, он хорошо стрижет, но он просто хороший, потому что он мне пишет чаще, чем ты мне. Слушай, ну давай с тобой пари. Босиком, что ли? Конечно. Окей. Так, давай, наверное, справа. Ну вот, вот реально моя правая плюс-минус такая же, как и твоя правая. Ну честно, ну я серьезно говорю. Заканчивай, давай. Да, приехали, да? Я говорю, такая, забили, такая забили, же. Ты что, забили. Как-то очень так скромно. Ты так радуешься, как будто бы, я не знаю, как будто бы для тебя это какое-то достижение. Ой-ой-ой, седан. Ой-ой-ой. То, что я в пижаме, это нормально? Ну ничего, я думаю, зрители одобрят. Поехали. Пойдет! О-хо-хо! Хорош, седан. А вроде я как раз не снял, я чуть повернул камеру. Ответил. Ну я не знаю. Я снял. Там, ты знаешь тех соседей? Нет. A few moments later. Слушай, 2 мяча уже там. Я не знаю, ли эти хозяева. Давай, посниму. Ты же маленькая. Маленькая? Это ты стоишь на мече. Зараз розповім, що відбувається. Заходь!
соромиться. Словом, Зіна сьогодні поставив собі вініри. І я їх ще не бачила, і зараз я вам покажу, ви разом зі мною першими на них подивитесь. Щось він якийсь не занадто веселий. Ну що ти, блогер? Показувай зуби, а ну на вулицю пошли. Ти готова? Ти будеш завідувати мені. Чого? Фірміно! Бекхем? Бред Піт. Фартанула, да, як їй? Ну, покажи їй зуби. Хоч подписчики скажуть, у кого. Намагалась перепочити. Думала почитати якісь новини в інтернеті і займатися підготовкою весілля, але тут у нас дискотека в дворі. Будь ласка, прошу. От як це все відбувається. Ні! За що? Чем? Смотри, я стою в середине, да? Да. Я стою спиной к тебе. Каждая фишка имеет свой номер. Да. Ты мне говоришь, к примеру, 7. Я должен как будто... Я поняла, давай, начинаем. И вернуться назад. Начинаем. И когда я вернусь назад. Поняла? Поняла. Это нормально вообще, что я вот так вот торчу? Погнали. 3. 9. Все, спасибо. Все? Слабенько, чего так мало? 3, 2, are you ready? А зараз підсумки конкурсу. Пам'ятаєте, у першому відео я розігрувала будь-який футбольний подарунок. Для цього потрібно було підписатись, поставити лайк та відгадати пісню, під яку ми з Зіною танцюватимемо наш перший весільний танець. Скажу одразу, ніхто не вгадав. Тому я інтригу буду тримати і далі, а ви вже зможете почути, що це за пісня з весільного випуску. Але скажу одразу, що це дуже особлива для мене з Зіною пісня. Переможця я обрала рандомно. Серед усіх тих, хто виконав умови конкурсу. Тому підписник, який зараз бачить свій нікнейм, прошу зв'язатися з моїм братом Тарасом. Посилання на його інстаграм в мене під відео. Всім іншим бажаю удачі в наступному конкурсі, який вже буде у третьому випуску. Народ, зізнаюсь чесно, що про наше весілля Зіна знає плюс-мінус так само, як і ви. Я маю на увазі, що він не розуміє, що і як буде відбуватися, тому що всіма процесами займалась я. Я не хотіла, аби він відволікався від тренувань, аби він забивав голову, ну, давайте відверто, не зовсім чоловічими якимись питаннями. Тому єдине, що я його попросила, це обрати весільний костюм. Ну, якщо це він робив не з дуже великим запалом, то ось подзвонити футболістам і запросити їх на нашу подію, він зробив залюбки. О, привіт! С победой вас вчера, я забыл поздравить. Молодец, хороший ассист сделал. Я так ждал, что ты забьешь, убежишь, но уже ты не бежишь, да, как раньше? Нет, ты ж видишь, уже такая тумбочка за... Не, разобрался как мастер, красавчик.
Брат, у тебя пресс? Извини, что перебил, у тебя пресс. Ты чё? Ты машина, ё. Спокойно. Ё-моё. Потом покажу, когда Влада отвернётся. Так, старина, не буду отвлекать тебя, потому что у тебя там целый табор детей. Хоть на детей его посмотришь, смотри на детей. Да я видел уже, я видел уже. Спрятался, не видно. Хотим пригласить вас с Викой на нашу свадьбу, которая состоится 24 августа. Я не хотел, Влада настояла. На рабочий ситуацию. Нардишки раскинем. Я знаю, что у вас будет заезд. Мы с тобой, ты приедешь, мы с тобой парочку в нардишки раскинем. Отожмешься на камеру и поедешь себе на базу. Давай, зовем оттуда. Мы тут... Ну, похаваешь на халяву, да и поедешься. Товарищ Николаевич, вот 3 дня выходных еще возьмем, может быть, после этого. Ой, ладненько, старина, не будем отвлекать вас. Да, давайте, все. Спокойной ночи, пока-пока. Пока-пока. Аляныч, ну я знаю, что вы уже все в курсе. Все. Я просто... Улыбнись, пожалуйста. Не. Улыбнись. Мне об этом, ну давай, мне об этом, не сбивай. Потом. Так, настроился, все. Говори. Да, давай. Колян, я знаю то, что вы уже... Мы знаем то, что вы там уже обо всем в курсе, но сейчас мы официально уже звоним вас пригласить на нашу свадьбу, которая состоится 24 августа. Спасибо. Ты же знаешь, у меня не будет, наверное, скорее всего. Хорошо, приглашаю. Да, из подарков, 10% от твоей зарплаты, я думаю. Уже пришел подарок ваш, все. 10% с твоей зарплаты, я думаю, нам будет с головой. Это он говорит, не я. И на следующих 5 лет... 750 гривен, что ли? Старина, привет! Он не ожидал, что я тут буду рядом. Испугался, испугался. Наверное, подумал, что где-то сейчас будет флэш. Брат, ты испугался? Там я тут не ожидал вас двоих тут увидеть. Флэш не будет, Русь. Флэш не будет после игры. Все равно. Рокси, привет! Привет! Шли! Привет! Халилия! Просто слышишь, у вас такие зубы белые у двоих, что я аж... Меня аж это... Ребятки, мы не будем вас долго задерживать. Мы хотели официально вас пригласить на нашу свадьбу 24 августа, которая состоится в Киеве. Все, сейчас все. Высылаем вам приглашение. Большое за приглашение. Мы сейчас будем в ближайшую неделю точно уже все знать. Все. Так что... все, тогда на связи. Все, спокойной обнимаем, ночи, пока-пока. Да. Спокойной ночи, да, пока. Да, обязательно, давай. Давай, старина. Пока-пока. Ребятки, ближе к делу. Хотим вас официально пригласить. Так, еще раз, Сюзанна. Хотим вас официально пригласить на нашу свадьбу, которая состоится 24 августа. Старик, ты мне бабки еще должен, ты помнишь? Это в подарок не входит. Подарок не входит. Подарок, подарок не входит, брат. Давай еще раз, ладно. Ребятки, хотели бы вас пригласить официально на нашу свадьбу, которая состоится 24 августа в Киеве. И были бы очень рады вас видеть. Я так себе, а Влада, конечно... Спасибо большое. Какой ты нарядный. Старина, привет. Привет, ну привет. Что, как дела у тебя? Что, я тебя поздравляю с заслуженным отпуском? Спасибо. Видишь, ты набрал перед игрой? Я тебе говорю, забить нужно, самое главное, в первой и последней игре. Набрал, я тебе говорю, забить нужно в первой и последней игре. Первое, чтобы подписать, последнее, чтобы продлить. Так я это знаю, малыш, мне 30 лет, я это знаю. Я не хочу тебя задерживать, у тебя отпуск сейчас заслуженный. Я хочу тебя пригласить, тебя и твою супругу, на нашу свадьбу, которая состоится 24 августа в Киеве. Я тебя вышлю... Можно в Киеве? Да, да, я не тебя... Не-не-не-не-не, там, к сожалению, будет не варик. Там спасибо, все рестораны спасибо, уже забронированы. Огромное. С удовольствием придем, с удовольствием вас поздравим, рад за вас. Здорово, здорово. Вы будете в Киеве, надеюсь? Я тоже надеюсь, что будем в Киеве. Ну здорово. Ну а жена будет? Надеюсь, Андрей Николаевич вызовет сборную. Да не, ну слушай, без тебя... Посетим сборную и посетим свадьбу. Без тебя, конечно, ты что шутишь там. Если тебя не будет, я сразу отменяю все. Ну за еду, там за напитки надо будет платить или нет? Брат, ну в конверте там 5% от зарплаты, если я считаю, что я думаю, знаешь, на следующие 3 года мы можем вообще ни о чем не думать. Да ты что, себе зубки сделал? Да. Ё-моё. Ну я чуть переборщил, знаешь, такой, чуть голливудскую сделал. Уже как-то, знаешь, на моем фоне ты уже улыбаться не будешь так, как раньше. Брат, у меня от природы. Не, ну у тебя ничего, у меня же ужас был.
Слушай, это... Ну, по дешевке, да? Да, я же все по эконом-классу, эконом-пакетам. А, ну, кому-то типа, да, не подошли, да? Пособирали все остатки, понял, и сюда приклеили. Слышишь, этот, что хотел тебя спросить? Ну, я уже не знаю, я как бы, ты же сам понимаешь, у меня уже жена уже создала свой YouTube-канал, и она у меня попросила у тебя узнать, как у самого коренного динамовца по поводу Луческу. По поводу Луческу? Да. Брат, я считаю, это хорошо для пацанов. И для динамовцев. Хорошо. Хороший тренер. Брат, я просто сейчас не в качестве, знаешь, блогера или какого-то, я просто передаю... Не, я понял, я тебе точно так же говорю. Я считаю, что... Это плюс. С Сидором разговаривал, я считаю, для них это хорошо. А Сидор тоже одобрил. Конечно. Научат ребят чему-то новому, так что... Ну, согласен. Почему бы и нет? Согласен. Ну, ты когда перейдешь, ты, ну, обратно, ты будешь это делать? Как он? Брат, я пока в Вестхэм здесь. Пока, да? В Вестхэм здесь. Да. Ну все, тогда ждем вас. Все, я видео сброшу, да, официально там все под детали там, ну, так далее. Конечно, чего это? Все, да, давай, готов. Вот это типа приглашаю, ты мне такую... Да, все будет, все чет. Да нет, там, да, все будет получше, да. Только ты уже конверт готов, брат. Иди там, да, в банкомат. Тебе типа как, пеньках лучше, или тебе этот там холодильник какой-то микрофон? Сервис. Обои, брат, там. Ладно, давай, старина. Ну ты меня этот, за стол осечок Б буду, да, понял? Старик, у тебя уже стол, у меня уже сформирован. Да меня лучше к бабушкам, к дедушкам туда посадить. Да нет, там все будет топ, старик. Там все будет топ. Ладно. Давай, старина, обнял тебя, спасибо, давай, пока-пока. Come on, Abdullah. Hello. Say hi for my Ukrainian followers. Hi, how are you guys? Это друг, кого мелкая Гюндаган. Привет. Привет. Как дела? Все пойдет. Туркиш базар. Народ, ми прийшли дивитися до Ілхая Гюндогана, поки він зараз на Ітіхаді грає. Ми прийшли дивитися разом з його другом, майже братом, він його так називає, і за сумісництвом комерційним директором футбол. Все, ми погнали, немає часу. Лісабон чекає нас. Слухай, Тьом, ти розумієш українську мову? Так. Да. Я просто тебе навіть не заявила в своєму відео. Я Абдулу так представила. Брат, друг Гюндогана, комерційний директор. А хто ти такий? Хто я такий? Годинник в тебе доволі такий, знаєш, несерйозний. Можна уявити. І корону, я бачу, ти вже випив нормально. Не зовсім хороша рекламка нашого перегляду футболу. Я являюсь коммерческим директором все, и менеджером Александра Зинченко. Все. Кто я? Кто? Навіть обнула російською, що заговорив. Все. Друзі, ви розумієте, да, з ким я сижу? Один комерційний директор, інший комерційний менеджер. Я просто дівка з козяти, ну. Забили! Вперед! Lisbon is waiting, motherfucker! Блін, щоб ви собі розуміли, я тільки вийшла в туалет. Я навіть не встигла ще толком навіть ширіньку застігнути. Це просто крейзі. Бачите, що вже ну, немає шансу у Реала. Вже зовсім якому. Мені здається, що якщо я вийду зараз з тобою в парі замість Лапорт Ферна, ми вже каші не наваримо. Нас пострахують, якщо що. Хто? Едерсон? Едерсон, Родрі, Гюнта. Ні, ну якщо чесно, я в порядку. Я спокійно можу вийти. Ти в порядку, а я не дуже. Це все жарти, друзі. Ми просто дуже сильно хвилюємося. Емоції насправді зашкалюють. І
Блін, у нас реально хороший, тому що я дуже сильно хвилювалася. Мені напередодні приснився сон, що Реал, а саме Бензема, там ледь не на перших хвилинах матчу має забити швидкий гол. І я прокинулась, а в мене є така ситуація, Тьома не дасть брехати. Скільки разів, розумієш мене, да? Так, звісно. Просто Тьома, він не українсько-далекомовний, навіть на російську мову, він з Латвії. Скільки разів, ти помніш, перед тобою з Михайлом до вас грали? Ти помніш, що я тобі сказала? Влада провінця кожен раз, коли я сніться футбол. А з красною карточкою ми приїжджаємо на стадіон Тоттенхема, і я говорю, ми з тобою розмовляємо, що, блін, Зіна ні разу не отримав красну карточку. І тут просто фейспал. І тут просто. І хто із нас, хто з нас чорноротий? Я думаю, що це мій. Мені так легше, принаймні. Скоріше всього, я. Бензема все ж таки забив. Насправді Сіті, Пеп, він останній тиждень такий великий акцент робив на теоретичних заняттях стосовно гри головою Бенземи. Він говорив, що за виключенням Серхіо Рамосу це найнебезпечніший гравець. І там, ну, реально вся теорія останній тиждень просто була присвячена ледь не вся Бенземі. І туди, блін, Бензема бере, забиває головою і йо-майо, і мій сон майже здійснився. Єдине, що я думала, що все ж таки Реал зубі перший, забило Сіті. Дуже приємно дивитись футбол, коли ти розумієш, що ти насолоджуєшся ним, а не переймаєшся. Вже після рахунку 2-1, коли веде Сіті. Єс! Що, Тьомка, збираємося в Лісабон? Лісабон, Лісабон, Лісабон! Лісабон! Канцело. Все. Я! Congratulations. Yes, я! Победа! We are going to Lisbon! Файналі. Словом, навіщо я вам їм показала? Тому що це не просто комерційні директори, як вони себе позиціонують в світі маркетингу. Це мої друзі, це ті, зазвичай, з ким я їжджу на всі виїзні матчі, ті, з ким я зазвичай переглядаю матчі по телевізору. Словом, це мої друзі. Один із них німецький турок або турецький німець, як вам сподобається, так його і називайте. Інший напівукраїнець, але латвієць. Тьома? Я. Ну що, виходимо з тих дорогших і шикарних лакшерів апартаментів, які знаходяться в Манчестері, де проживає пів складу Сіті. І хто приїхав? Ну, здравствуйте. Контенту і така чуєчка не буде. Блін. Привіт. Hello. Ну как игра? Игра? Как игра? Ну интересно было смотреть. Ну Варан лучше. Что сказал Пеп? Ничего. Рад дал. Я только что его флеш слушала. Да? Да. Да ничего такого, как обычно. Все очень спокойно, скромно, без эмоций. Ну конечно, потому что, слушай, у нас еще впереди игра есть. Даст Бог игры. Ну в раздевалке вот какие-то эмоции были? Да, эмоции были. Но... Все же понимают, что это как бы не конец, но мы надеемся на это. Все у вас Лион следующий. Да. Ты знаешь, что у Лиона сегодня 7 карточек желтых? Ого, это что значит, что у них пара пропуска? Я не знаю, нужно смотреть, посмотрим сейчас. Я, честно говоря, этот момент не могу тебе сказать с полной уверенностью. У них 7 желтых, это очень много. Я думаю, что человека 2, по идее, 3 может пропустить следующий матч. Ну... Что, завтра тренируемся, воскресенье выходной. А он только что сказал на флеш-интервью, что даст нам выходной, а я тебе говорила. Воскресенье, да, выходной и понедельник утром тренируемся и летим в Португалию. Ну мы с Тёмой на чемоданах так-то уже. Ну я понял. Уже тоже. А ты понял? Да, я понял. Я тоже понял. Коммерческий директор. Говорю, Тёме, представься, кто там говорит. Здравствуйте, меня зовут Артем Рябов, я коммерческий директор Александра Зинченко. Я вот это вот так услышала, думаю, окей, наберемся. Как Реал? Что в потрибунке? Какие эмоции были у Реала? Ничего, какие там могут быть что эмоции? Что Рамос? У меня такое чувство, что не Рамос больше, чем я не знаю, чем Зидан. Ничего, переживал. Как это называется? Tunnel Club? Я когда уходил, да. Он там был, стоял, что-то не знаю. Рамос? Да, ну там Начо еще стоял, кто-то еще не видел. У меня с Начо есть Начо эпизодик там, определенный в жизни, да, когда был финал Луче в Киеве, я там рвалась.
Nacho, please. Я же еще не знала, что я стану женой Александра Зинченко. Вот я рвала все эти баррикады за теми футболками вонючими. Ну, в прямом смысле, потом просто, который воняет. Что ты про Начо говорил? Начо, так говорю, пожелал удачи, улыбнулся, как будто, знаешь, ну, он знает, кто я есть. Я говорю, наверное, следить за Владкой. А вот це вже дуже цікаво, до речі. А как азар тебе? Как? Что, азар есть азар. Хороший, нет, он вообще азар. Мне азар, я так его любила, когда он был в Челси. Я была настолько рада, когда я узнала, что там есть трансферные слухи, что он может перейти в Реал. Я очень была рада. И, ну, для меня, типа, это вообще не футболист под стиль Реала. Вот правда, он сам по себе талантливый футболист, вообще вопросов нет, но вот он не подходит Реалу. Он уродуется в этом клубе, это мое личное мнение. Честно, вообще не подходит Реалу. Ну, типа, я сама, на самом деле, чуть разочарована этим всем, потому что деньги не маленькие за него заплатили. Ну... А кто подходит Реалу? Реалу Криш. А кто-то еще, кроме Криша? Я подхожу. А чи знаєте ви, скільки важить кубок ЛЧ? Як думаєте, більше, ніж моя Луї та Мія? Фу, чесно кажучи, я сама була здивована, що навіть мій тендітний Луї важить більше, ніж кубок ЛЧ. Вага кубку – 8,5 кілограм. Вага Луї – 12. Що вже казати про Мію? Вона поза конкуренцією. У минулому відео я вам розповідала, що Мія в нас за літо трішки піднабрала. Не те, що ця мала балдежниця схудне і зрівняється з вагою кубка ЛЧ, ставок навіть не приймають. А от хто зможе подужати цей трофей, у вас є можливість спрогнозувати. Заходьте до друзів мого ютуб-каналу «Парі Матч» та передбачайте, приміром, пару фіналістів цьогорічної ЛЧ. Повірте, там є з кого вибирати. І варіантів там вдосталь. Всі подробиці у першому закріпленому коментарі. Перемагайте, нехай щастить! Усім доброго ранку! Понеділок, на календарі 10 серпня, 8:30. Обожнюю такі ранкові підйоми, значить, на рибалку. По-моєму, виразу обличчя і ще, мені здається, таких синцях. Видно, що я лише не прокинулась. Часу і сил на те, щоб зібратись, в мене ніколи немає. І ентузіазму теж, тому я лише вмилась, почистила зуби і на цьому мої збори закінчились. Дзвінок дуже серйозний. В принципі, як і зазвичай, можливо, так само просто ще не прокинувся. А ми їдемо на базу. Сьогодні понеділок. І сьогодні Сіті бере свій курс з Манчестеру на Португалію. Я теж збираюся їхати в Португалію, але спершу мені потрібно відправити ціну, привезти всі, довести всі справи до ладу, зібрати валізи, документи, навести порядок в домі. І вже з чистою совістю, я думаю, що через 2-3 дні я теж вийду в столицю Португалії. Заїжджаємо вже на базу. Як швейцарські часи, да? Угу. Ну все. Кажи до побачення моїм підписникам. Скоро увидимся. Не зовсім скоро, сподіваюсь. Сподіваюсь, після 23-го або 23-го. Ну ти ж летиш в Лісабон пораньше, може? Тебе пропустять на стадіон. I don't know. Let's see. Давай, біжи. Change. Пока, сідам. Давай. З Баварії тяжело буде. Не воно, да. Пока. Я записую це відео, коли Діна вже в Лісабоні. До фіналу ЛЧ нам залишилось 3 кроки. Можливо, хтось з вас зранку сьогодні вже встиг помітити якусь певну напругу між нами. Скажу одразу, це все через те, що ми вдвох сильно переймаємось перед відповідальними і вирішальними матчами Сіті. Я рада, що в мене є можливість відправитись у Лісабон. Хоча я прекрасно розумію, що бути поруч з Зіною та і в принципі потрапити на матчі Сіті – це неможливо. Але мені дуже важливо бути поруч з чоловіком і з командою в такий відповідальний момент, принаймні в одному місті.
Валізу я вже зібрала. Всі свої атрибути на фарт теж взяла. Я знаю, я розумію, що в цьому році Сіті не є фаворитом Ліги Чемпіонів. Але мені так хочеться, щоб Зіна все ж таки підійняв над головою цей мріяний кубок. Так само я розумію, що місце в стартовому складі нам теж не гарантоване. Але повірте, зараз про це думаєш менше всього, адже ми розуміємо, частиною якої футбольної родини ми є. Тому ми готові до будь-якого результату. В Україну, сподіваюсь, ми повернемось не раніше, ніж 24 серпня. Це, власне, день нашого весілля. Адже я вірю, що Сіті 23-го гратиме у фіналі. Я в це дійсно вірю, цього хочу дуже-дуже сильно. Навіть якщо я спізнюсь на своє власне весілля. Я думаю, мені всі пробачать. Зінч, я знаю, ти дивитимешся це відео за 2 дні до гри перед Ліоном. Знаю, я тебе дуже сильно люблю і буду поруч. Я їду в Лісабон.